Cześć, kolejne nasze zdanie. Zrobił to bez wahania. Zrobił to bez wahania. Тобто він зробив це без вагань. Подивіться, як польське подібне до української. Obejdę się bez tego. Obejdę się bez tego. Ja obejdę się bez tego. Znowu ж таки польська дуже подібна до української. Без wątpienia. Wątpić. Це сумніватися. Без wątpienia, без сумніву. Без przesady, тобто без перебільшення. Тому що przesadzać, перебільшувати. Без przesady. Без взгляду на то, co o tym sądzisz. Без взгляду на то, co o tym sądzisz. Тобто без огляду на те, що ти про це думаєш, якщо порівнювати з українською, судиш. На цьому все. Cześć, папа.